Доброго дня! В ефірі програма «Розмова на тему» та я її ведуча Олена Клепа. Як завжди по четвергам у нас творчі ефіри. І сьогодні в нас в гостях гості із області. І я з задоволенням хочу вам представити учасників вокального ансамблю «Вербиченька». А саме Світлана Храмова, староста цього ансамблю, Олександр Тітов, акомпаніатор, і Світлана Діденкол, керівник ансамблю. Вітаю вас в нашій студії. Кажуть, що староста про все знає. От розкажіть нам, будь ласка, про історію створення колективу. З чого все розпочиналося? Все розпочалося з 13-го року, коли святкували День села. То у нас раніше, да, була хор і вокальна група, і чоловіча, але потім якось все культура наша на селі трошки затормозила. І до нас запросили з другого села дівчат. Дівчата гарно співали, дуже гарно. Але у нас ніби якось щось в душі защемило. Ми сиділи з подругою, вона теж учасниця вокальної групи. І говоримо, що ми, гірше співаємо чи що? Давай свою групу організуємо вокальну. Пішли до сільського голови, він дав згоду. Пішли по селу, зібрали дівчат і створили групу вокальну. А скільки перших учасників було, можливо? Перших учасників у нас було 9 чоловік. Ну, тепер як керівник, учасників. Скажіть, скільки зараз? Зараз колектив нараховує 10 учасників разом з акомпаніатором. Це люди вже пенсійного віку. Вони чули пісню не від мам, від бабусь. Люблять українську пісню. І тому от створився такий колектив. Як ви потрапили до колективу? І коли? З самого початку чи вже згодом? Ні, ми потрапили от з Світланою. Разом, так? Разом. Угу. Пізніше. Вже колектив був. Був у них акомпаніатор. Ну так у них сталося, що помінялось. Да, нас запросили, На була поїздка на фольк-мюзик, треба було готувати колектив, це в Києві. Терміново треба було. І терміново треба було піднімати культуру. І ми так потрапили, так прикипіли до цього колективу, та так і остались, так і працюємо. Пані Світлана, ви корифей, розкажіть, будь ласка, які були перші пісні, який був перший репертуар, як він підбирався? Ну, нам наш, хто керував ансамблем, підбирав в основному репертуар. У нас були різні пісні, патріотичні були, були і жартівливі пісні, різні пісні. Ну, тобто не прив'язувались там чисто народні ні, пісні? Ні, які пісні до душі нам, ті ми співали. А вам які спочатку. До душі? А я люблю українські пісні, дуже люблю. Мене батьки співали гарно, і папа на гітарі грав, на балалайки. У нас завжди пісні були, тоді ж важко жили. Збиралася молодь у нас у землянки, всі співали, ми малі слухали, і ми разом з ними співали. І так і до сих пір співаємо. Як наразі змінюється репертуар? Ну, зараз репертуар поповнюється новими піснями, більше удосконалюється виконавська майстерність, хочеться розкрити художній образ репертуару, додаємо голоси. Спочатку, як ми прийшли в колектив, співали на 2 голоси. Ми почали вже експериментувати, додати 3-й голос. Дуже гарно получається. Добавили в репертуар уже пісні з манерою виконання акапела. Працювати надо, треба багато працювати, ну будемо працювати. Сьогодні ви також в нашій студії виконуєте пісні. Будь ласка, розкажіть, що це за пісні? Це українська народна пісня «Ой, сад виноград». Вона дуже відома, співають її багато колективів. Але ця пісня нам до вподоби, бо вона йде з самого початку. Ми її взяли, верніше, коли колектив створився, ще ця пісня звучала з тих, з хору, коли був, да? Оця пісня звучала. І от рішили встановити, вроді би, як репертуар. І от, ну, пісня отак прижилася. Да, прижилася в нас. Підтримуємо і народні традиції українські, да, української пісні. А друга пісня, вона в нас нова в репертуарі «Ой, на горі ярмарок».
Це така жартівлива пісня. Зараз у нас просто не получилося, у нас є там соліст, чоловік. Це дуже приємно, що в наш колектив уже, ну, хоч по чуть-чуть додаються чоловіки. Мене як родзиночки. Не тільки акомпаніатор. Не получилося, правда, приїхати. Але, ну, ми хочемо показати цю пісню, хоч трошечки. Ну, і ми з задоволенням подивимось. У нас була можливість записати, тому насолоджуйтесь. Сьогодні продовжуємо спілкуватися з учасниками вокального ансамблю «Вербиченька». Що особисто вам до вподоби? Які пісні? До вподоби те, що ми цим колективом підтримуємо традиції української пісні. І завдяки такому колективу люди по такого поважного віку і несуть цю традицію української пісні. Це дуже важливо. Мені це подобається. А чи завжди ви от були в таких колективах? Чи у вас якась передісторія є? Ви знаєте, я раніше придавав більше уваги естрадній музиці. Там різні такі естрадні колективи були. Але мене запросили в Вознесенську хор ветеранів. Це вже 5 років тому. Я теж їм акомпоную. І я передивився цей погляд на своє життя, що іменно українська пісня, а такі колективи народного плана, мені більше до душі. Чи залучаєте ви до свого колективу дітей, молодь, можливо, беруть участь, допомагають вам в організації якихось заходів? Звісно, залучаємо дітей. Ось недавно, в березні місяці, ми приймали участь у обласному огляді «Материнська пісня». В нас був там фрагмент, в якому треба було показати от родинну, як сказати, від великого до меншого. Запросили хлопчиків, вони дуже радо відгукнулися, да, і прийняли участь з нами у конкурсі. І в нас також є, до речі, можливість подивитися цей фрагмент, але перед тим, як подивимось, хотілося б ваші враження від самого конкурсу. Це «Материнська пісня», будь ласка. Враження дуже приємні. Нам дуже сподобалося.
дуже такий на високому рівні був, організація така висока була. І ми там себе, звісно, трошки переживали, боялися, хвилювалися, бо це виступили. На обласній сцені був перший для нашого колективу. Це. Тому в Києві ми виступали, але ж нас на області ми перший то раз то чужі були. Дивляться, а це свої. Так, да, це свої, хвилювалися дуже. Там ми, є різниця, там записали і поїхали ми додому. А тут виходиш на сцену, 37 колективів було, да. Ми зайняли друге місце. Це дуже високий рівень. Ну, тож пропоную нашим глядачам також переглянути хоча б невеликий відеофрагмент. Ми будемо. Ми на орі
Заспівай нам, мамо, бабусину пісню. Для нашого народу це душа. А от особисто для вас, що є пісня? Пісня може зняти смуток. Через пісню можна передати якісь емоції. Вона піднімає навіть народ на захист своїх земель. І жартів можна дотепно побутові якісь проблеми висміяти або розказати про них. І, мабуть, коли ви разом з колективом виконуєте якусь пісню, ви вкладаєте всю душу, так, в цю пісню? Так, так. Ми навіть пов'язали нашу назву Вербиченька з піснею, з нашим селом. От наше село протягнулося в долині річки Південний Буг на 5 кілометрів. До речі, ми не казали, як називається село? Звідки? Село Яструби Нововознесенського району. Дуже гарне географічне розташування нашого села, дуже привабливе. У нас і залізниця є, у нас лісгосп, у нас річка дуже гарна, прекрасна флора, фауна. У нас дуже багато відпочиваючих. Там можна і на охоту піти, і грибів назбирати, і риби наловити, і пікнік провести. І от на протязі цього шляху цієї долини по підрічки ростуть верби. Схилились над водою, п'ють воду і радують відпочиваючих прохолоди. А ми теж, як ті верби, трошки хилимося, але живемо піснею, радуємося, радіємо пісні. І радуємо слухачів своєї пісні. Ми як на свято йдемо на репетицію. Дома, які не гаразди, покинули все і пішли. А там у нас такі керівники, слава Богу, що вивели нас в цей рівень. І дирекція нам допомагає дуже багато. Так що ми щасливі в цьому плані. До речі, про те, хто вам допомагає. В народній творчості це дуже особливо таке гостре питання, яке потрібно завжди висвітлювати. І дуже приємно, що в наш такий нелегкий час є такі люди, які готові прийти на допомогу. Для нашого колективу це директор Державного підприємства дослідного господарства «Зорі над Бугом». Він дуже така людина, неспокійна душею до української пісні. І от з самого початку, як розповідала Світлана Євгенівна, не було матеріально-технічної бази, не було колективу. Нічого. Да, нічого не було. Він нам допоміг купити костюми сценічні, купив сценічне взуття, вінки на голову такі гарні, красиві, з квіточками. Купив музичний інструмент. Ми дуже вдячні йому за це. І хочеться йому побажати здоров'я, натхнення, побажати достатку, добрих врожаїв, щоб він підтримував нас завжди. Я думаю, так воно і буде. Хотілося б ще дізнатися, я знаю, що ваш колектив дуже активно бере участь в різних заходах, різних конкурсах. Що, можливо, запам'яталося або про що б хотілося б розповісти? Звичайно, що таке є.
Ну, наш колектив приймає участь у всіх заходах, які проходять на території села. Не один захід не приходить без вокального ансамблю. І в район. Наш колектив запрошують і в район. Це районні заходи, тематичний концерт до Дня Незалежності України, до Дня місцевого самоврядування. Запрошують в місто Вознесенське на святкування Дня міста, на свято Вересьборчику, дуже цікаве свято проходить. Наш ансамбль завжди бажаний гость на фестивалі хорової музики «Співоча осінь», який проводить теж міський будинок культури вже ось третій рік поспіль. По розказам Світлани Євгенівни, наш колектив запрошувався у Первомайський район, у село, господарство, да? Зелене Кошар, і там проходило теж свято «Зелене поле». Так. Тобто на місці ви не сидите? Ні. Ні, у нас дуже, дуже насичена концертна діяльність. Приймаємо участь і закінченню врожаю, і на день людей похилого віку, і день села, і на 8 березня. Ну, всі якісь свята є, проводяться в селі, скрізь ми приймаємо участь. Які плани на майбутнє? Можливо, якийсь захід, в якому хотілося взяти участь? Очаку. Да. Ну, на майбутнє... Підскажете, перш за все, ми не останавливаються на достигнутому, як ото кажуть. Продовжувати, вивчати нові пісні, вдосконалювати нашу виконавську майстерність, підвищувати артистизм. Хочеться поповнити наш колектив молодими учасниками. Працюємо. Да, на даний момент ми дуже плідно працюємо над цим питанням. Чоловіків побільше до нас колектив. Як талісманчиків. Да. І ось на початку липня буде проходити конкурс, фестиваль-конкурс «Пісенний драйв». Організатором є Миколаївський обласний центр народної творчості. До речі, дуже хочеться подякувати провідному методисту, заслужений працівник культури Галина Петрівна Стрілецька. Вона завжди допомагає нашому колективу. Ще ні разу вона не відмовилася, знаходить час, приїжджає до нас, надає нам репертуар, проводить з нами репетиції. Ну, дуже активна жінка, жива. Да. Живчик. Ми її всі раді зустрічаємо. Вона запропонувала нам прийняти участь у цій материнській пісні. І оцей ентузіазм конкурсу перейшов до нас надалі. І зараз ми хочемо прийняти участь у конкурсі вже «Пісенний драйв». А надалі працювати. Ще раз працювати. І дай Бог отримати почесне звання народне. Хочеться. Колектив у нас хороший, дружний. Так, це найголовніше, мабуть. Да. Це найголовніше. Це, да. Дякую, що ви сьогодні до нас завітали. Час ефіру наш завершується. Я пропоную тоді нашим глядачам ще раз переглянути, як співають тут учасники вокального ансамблю «Вербиченька». Отож, не перемикайте, не спішіть перемикати. Передумав, не продав.